Привіт, друзі! В цьому відео ми з вами розберемо, чому виносні газові пальники з підігрівом палива для зимового походу будуть значно кращим вибором, ніж класичні невиносні газові пальники. Але спершу давайте розберемо, чому ми взагалі взялись за цю тему. Справа в тому, що в зимовому поході всі фізичні процеси проходять по іншому ніж в літніх походах. І те, що в літньому поході сприймається нами як дано, приміром робота газового пальника. То в зимовому поході все це може сприйматися в форматі якого біса ця штука не працює, бо влітку ж вона працювала. До того ж, в зимовому поході ціна помилки або ціна неправильно прийнятого рішення значно вища, бо влітку. Природа грає ніби за нас, в той час як взимку вона проти того, щоб ми існували. Саме тому, коли ви збираєтесь зимовий похід, варто дуже ретельно ставитись і до підбору спорядження, а в самому поході ретельно і уважно ставитись до тих рішень, які ви приймаєте, Який шлях обрати, де поставити намет, коли влаштувати вечерю і таке інше. Тепер переходимо вже до теми пальників. і Давайте розберемо, чому неминосний газовий пальник для зими буде не надто вдалим вибором. Хоча насправді газові пальники, як вид кухні, це найкращий варіант для туриста, адже вони легкі, компактні, дешеві і дуже прості в користуванні. Ми відкриваємо вентуль, запалюємо іскрою запальнички і все, ми вже можемо готувати. Не треба розбиратися, як з мультипаленим газовим пальником, прогрівати його, не треба збирати дерева, якісь дрова на багаття. Секунда, і пальник вже працює. Але невиносний газовий пальник має таку негативну особливість з точки зору зими. Що всі процеси випаровування газу, які необхідні для отримання палива для пальника, відбуваються всередині балону. А для випаровування нам потрібна велика кількість енергії. Відповідно, коли речовина випаровується, вона вистигає, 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 так само буде вистигати газ в цьому балоні. Але з вистиганням газу буде падати і тиск випаровувань, і в якийсь момент він досягне тієї точки, де його вже буде недостатньо для нормальної роботи газового пальника. Але насправді ще задовго до того моменту користуватись пальником вам вже буде некомфортно, бо в нього полум'я буде настільки слабке, що він навіть не буде компенсувати втрати тепла в вашому казанку, який він буде втрачати в атмосферу. І влітку втрата балоном температури для нас не є такою важливою, бо все одно навколишнє середовище своїм теплом буде компенсувати її, і пальник все одно буде працювати стабільно. Взимку ж все перевертається з ніг на голову, і навколишнє середовище навпаки намагається забрати в балону ту енергію і те тепло, яке балон має, і щоб підтвердити мої слова, давайте проведемо експеримент. Запустимо цей балон на 5 хвилин і подивимось: а чи зміниться потужність полум'я за ці 5 хвилин, допоки пальник буде працювати? Як показав експеримент, полум'я зменшується і зменшується доволі сильно вже за перші 5 хвилин роботи пальника. І оптимістам, які в коментарях пишуть, що ніби і на тому можна було готувати, я зауважу, що, по-перше, взимку ви будете готувати набагато довше. Вам треба не тільки закип'ятити воду, вам треба ту воду спочатку зробити зі снігу. І плюс зараз температура на вулиці становить лише 2 градуси нижче нуля, а взимку зазвичай вона значно нижче. Тобто з таким пальником дуже скоро наступить той момент, коли вечерю ви свою готувати елементарно не зможете. Однак, якщо ви з тих мандрівників, хто любить собі створити проблему, що потім вирішити її і похвалити себе за це, і все одно збираєтесь йти в зимовий похід з таким пальником, я нагадаю, що, по-перше. Беріть з собою правильну зимову газову суміш, не вибирайте балон за кольором. В гарному зеленому балоні може бути літня суміш, яка вже при нулі градусів працювати абсолютно не буде. І подбайте, щоб взяти з собою казанок з радіатором або теплообмінником. Такий елемент буде схоплювати більше тепла від пальника, тобто менше буде вилітати в атмосферу. І ваші процеси приготування їжі або окропу будуть тривати значно коротший час. А чим коротшими будуть ці процеси, Тим менше встигатиме вистигнути газовий балон, і відповідно менше він втратить тиску. І разом з усім цим пам'ятайте, що це що ще є певні хитрощі, якими можна змусити газовий балон працювати до певної межі, і про них в нас є окреме відео. Якщо ж ви з тих мандрівників, як і ми, хто полюбляє в походах максимальний комфорт і бажає менше часу проводити за побутовими справами і більше насолоджуватись навколишнім середовищем. То ви маєте з собою брати пальник з підігрівом палива. Підігрів палива це латунна трубка, яка проходить в зоні згоряння газу, яка від того згоряння нагрівається. І тоді паливо, коли йде від балону до пальника, воно проходить крізь ту трубку, там теж нагрівається, випаровується і досягає того стану, який є ідеальним для споживання пальником. До того ж, оскільки такі пальники, що мають підігрів палива, оснащені шлангом, нам це дає дві позитивні. Властивості, по-перше, ми можемо годувати газовий пальник рідким газом, а не газоподібним. І в такому стані нам не потрібно, щоб балон утворював газову суміш потрібного тиску. Нам достатньо, щоб тиск в балоні був трошки вище за атмосферний, і цього вже вистачить, щоб виштовхнути газову суміш в паливопровід до нашого підігріву палива. А всі процеси випаровування будуть проходити там. І до того ж, за рахунок того, що процеси випаровування виходять з газового балону вже до пальника. То балон не буде вистигати, температура балону буде лишатись стабільною. І оскільки ті шланги зазвичай є еластичними, ми можемо змінювати положення газового балону, присувати його ближче до полум'я, тим самим підігріваючи його і збільшуючи в ньому тиск на той випадок, коли на вулиці стає вже ну зовсім холодно. Якщо ви до того ж маєте виносний газовий пальник з підігрівом палива і з довгим шлангом, якого вистачає, щоб балон поставити зверху на казанок, то ви таким чином замкнете систему і вона буде працювати сама на себе дуже і дуже стабільно. Але звертайте увагу, що в такому випадку варто слідкувати, щоб полум'я було якомога далі від шлангу, щоб воно не перепалило його. І ми не отримали фейерверк, який для нас може закінчитись фатально. Тепер щодо нюансів роботи пальника з підігрівом палива, як правильно ним користуватись, спершу ми запускаємо його в класичному положенні балону, і він так має попрацювати в нас бодай 20-30 секунд, щоб трубка, яка має підігрівати газ, добре прогрілась. Коли вона вже добре прогрівається, то ми зменшуємо газ до абсолютного мінімуму, який тільки можливо, і лише тоді перевертаємо балон. І пальник у нас виходить на на роботу від рідкого газу. Якщо ми прогріємо трубку недостатньо, тому отримаємо такі вибухи газу, доволі сильні кульки, які можуть спалити нам намет чи опалити, приміром казанок. Тому прогріти підігрів палива варто дуже і дуже ретельно. Тепер давайте проведемо ще один експеримент, щоб підтвердити другу частину моїх слів. Запустимо цей пальник на залишках газу з цього балону попрацювати ті самі 5 хвилин, щоб довести вам, що сила полум'я за час роботи цього пальника не зміниться. Якщо ж газу з цього балону не вистачить, щоб пропрацювати 5 хвилин, то ви будете побачити, що цей пальник до останнього подиху буде підтримувати максимально можливу силу полум'я. Тепер, коли ми вже маємо на руках всі результати експериментів, я маю для вас ще 5 новин, які стосуються роботи пальників з підігрівом палива. Перші дві новини вже не новини для вас, бо вони стосуються і пальників невиносних. Коли ви берете з собою будь-який газовий пальник-зимовий в похід, подбайте про правильну зимову газову суміш. Вам вона спростить життя набагато. По-друге, подбайте про казанок з радіатором, який скоротить час приготування вашої вечері. Третя новина для вас дійсно новина, і вона каже про те, що не не всі пальники з підігрівом палива однаково корисні і однаково ефективні. Приміром, дуже класний, на перший погляд, пальник Primo Spider, мені не вдалося вивести на правильний і стабільний режим роботи на перевернутому газовому балоні. Я думаю, що в нього є секрет, який не каже нам виробник, якого поки не знаю я. Якщо я той секрет дізнаюся, я вам обов'язково розповім. Ще одна новина для вас, що навіть якщо ви берете з собою. Надійний пальник з підігрівом палива, він все одно має своє обмеження, якщо не по температурі, хоча й по температурі має, то принаймні по надійності І він може вийти з ладу. Тому дублікат кухні в зимовому поході варто з собою мати. Навіть якщо це просто запальничка і якісь розпалювачки для багаття форматів ватних дисків, просочених парафіном, і ваш досвід розпалювання багаття цього вже буде достатньо, бо в крайньому випадку ви скинете до зони лісу, назбираєте дров і собі зробите тепло. Але резерв в зимовому поході варто обов'язково мати. І п'ята новина, яка дійсно для вас може стати новиною, що навіть не газовий пальник можна оснастити підігрівом палива власноруч. Про це в нас є окреме відео. Але це робіть тільки за того випадку, що ви повністю відчуваєте, що ви робите, і ви повністю сприймаєте на себе всі відповідальності. Які супроводжують втручання в конструкцію газового виробу. Бо інакше це може закінчитись для вас теж не надто приємно. На цьому, друзі, в мене на сьогодні все. Якщо вас залишаються питання, сміливо задавайте їх в коментарях. Я спробую на них відповісти. А наразі дякую, що подивилися це відео. Дякую, що підтримуєте нас на патреоні і користуєтесь програмою Запишіть на пропоходи». І щасливо!